Зараз ви бачите, як в урочищі Ступченці зрізають ялинку, потім роблять заміри та прикріпляють самоклеєні етикетки. Майстер лісозаготівель Володимир Ткач каже, для продажу ялинка має бути зрізана та знизу зачищена. Ялинки йдуть до метра, від метра до 1,50 м, від 1,60 м до 2 і так далі. Через кожних 50 сантиметрів залежно, значить, міняється ціна. Чим вища ялинка, тим вона дорожча. Ця плантація ялинок має площу 3 гектари. Загальна ж площа, де вирощують ці дерева, майже 21 гектар. На них вирощують 48 тисяч ялинок, розповідає директор державного підприємства Хмельницьке лісомисливське господарство Ігор Бурковський. Сьогодні ми маємо готових до реалізації біля 2 тисяч штук. Стандартними ялинка вважається від метра і до 2. Це ті, які користуються найбільшим попитом жителів нашого міста, нашої області. І ми готові біля 2 тисяч штук заготовити і реалізувати до новорічних свят. Ігор Бурковський додає, продаж ялинок на Хмельниччині розпочався. В нас сьогодні забрала Красилівська ОТГ для формування збірної ялинки на новорічні свята біля 230 штук. В нас кожного року бере місто Хмельницький. До нас звертаються підприємці, яким ми заготовляємо, прив'язуємо відповідну бірку про походження, що це дерево легально заготовлене, і вони вивозять на торгові ярмарки, на реалізацію населення. У Хмельницькій області на площі понад 200 гектарів спеціально вирощують сосну ялину і ялицю білу на продаж до новорічно-різдвяних свят, розповідає перший заступник начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Павло Золотий. Орієнтовну кількість, якщо порівняти з минулим роком, ми в торік реалізували близько 25 тисяч ялинок на суму десь коло 2 мільйонів гривень. Думаю, що цього року так само в цих об'ємах плануємо продати. В торік нас із Маріуполя брали новорічні ялинки. Цьогоріч Херсон, Миколаїв закупляють у нас ялинки. Нам не принципово, хто бажає, ми всіх задовольнимо, всіх потреб в новорічних ялинках. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.